вона? Тітка! Я тітка, чарівка! Ні, слухай. Тітонька на мільйон. Комедія, у фіналі якої із 10 персонажей 8 оголошують про заручини. А п'ятничного вечора у літньому дворику Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру на одну пару було більше. Ну, тобто, 4 весілля ми граємо. Ну, нам плюс-мінус одне, зіграємо 5. Денису і Юлії по 26 років. Разом вони 9 місяців. Осіннього вечора йшов дощ, і поміж дощу було сонечко. Ось воно. Він – зубний технік, а вона – бухгалтер. За півроку після знайомства чоловік вирішив, що хоче одружитися. Освідчитися прагнув так, щоб той день запам'ятався назавжди. Розглядався варіант. Розглядався варіант зупинки машини спецназом, грубо кажучи, обличчям на капот і так далі. Але зупинився на більш романтичному варіанті, більш казковому. Сказочно, що ли? Втілити задум майбутньому нареченому допомагала сестра. Я була в справі. Я все теж переживала, щоб нічого не пропустити, але нікому нічого не розповідала. Навіть подругам своїм, щоб, не дай Боже, ніхто не прохопився ніде. Під час спектаклю старанно робила вигляд, що ні про що не знає та насолоджується грою акторів. Не виказав задум і Денис, хоча хвилювався більше за всіх. От я взагалі не смотрю. Я взагалі не дивився виставу. Я чекав сигналу. До останнього не знав, як себе поведу, що буду говорити. Ну, якось так. За декілька хвилин до завершення дійства чоловік покинув глядацьку залу, а після фінального поклону прозвучали заповітні слова. Шановні друзі, а що ви скажете про ще одні заручини? За... Давайте привітаємо бажаючих. Солнышко. Солнце, я очень тебя люблю. И в последнее время у меня мечта. Я хочу увидеть тебя в белом платье. Солнце, ты станешь моей женой? Чи була якась оця секунда вагання? Хочете ви заміж чи не хочете заміж, коли вам запропонували? Не було. Тому що ми вже давно готові. Тремтіння рук та сльози радості. Завершення цього вечора стало сюрпризом не лише для нареченої, а й для всіх присутніх.